come to col cabinetti sala svitai mo io ho luca a ja vas do zemno planjujuće svitaju u svitlici Ukrajinskog fondu kulture ose в принципі за започатковувалися не одне національне товариство. Перше було єврейське під нашим крилом, так що вони в нас трошки перебували. Я глибоко вдячний вам за те, що ви звернули свої погляди до нашого і світового класика Тараса Григоровича Шевченка. От що ви якимось чином дотикаєтесь до його поезії, яка уже